Вітаю всіх слухачів радіостанції «Київ.ФМ» і глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую вас до програми. Київ в голос». отже, у грудні ми ви вже про це знаєте. Робимо такі спец ефіри із депутатами фракції Київради, із головами співголовами, головами заступниками голів фракції. Ми робимо такі підсумкові ефіри, щоб проаналізувати і підсумувати 2023 рік. Сьогоднішній мій гість це Валентин Мандриївський, співголова фракції політичної партії удар у Київраді. Добрий день. вам. Добрий день. Скажіть мені, будь ласка, Валентинами. Чи взагалі маєте традицію підсумовувати, аналізовувати рік, думати, от що, що зробили так, що не так? Ну, а як же? Це, мені здається, е, обов'язкова опція і функція будь-якої людини е, думати, аналізувати, прогнозувати, планувати. Е, без цього ніяк життя складається з е, цих функцій. І яким вам здався цей рік? Ой... Е, Складним, складним, але е, е, таким, як і минулий, е, перспективним, е, стійким, е, надійним з огляду на майбутнє. З вірою в серці, з вірою в Україну, з вірою в перемогу. Так, і ну ви великий оптиміст, тому що ну, особисто я би не порівнювала, ну не, не так порівнювати їх можна, але 2002 2022 рік, хоч він був і початком повномасштабного вторгнення, але він був справді роком перемог, роком ми продемонстрували всьому світу нашу єдність, нашу силу. Ми е, здобули деякі перемоги і на полі бою. Хоча ми сьогодні не будемо Орювати перемог чи поразок, чи того чого не вдалося досягнути. Не будемо обговорювати військових, бо вони роблять все, що можуть. Але 2023 був не таким. 2023 показав нам, що все-таки є багато людей, які хочуть заробляти на війні. Є багато людей, які намагаються втримати владу. Є багато людей, які втомилися від війни. Хіба ні? Безумовно, і 24 й ще щось покаже. Обов'язково щось інше, ніж було в 22-му, і що є, чи що було в 23-му. але в тому то й наша сила, наша стійкість, наш розум в тому, що ми віримо в краще, і будь-які виклики, які з'являються щороку, 22-й це чи 19-й, чи 21-й, чи 23-й, mm -hmm. чи майбутній. Ці виклики якісь будуть неможливе життя без складнощів, викликів і якихось. Нюансів ми повинні бути до всього готові, і саме тому ми маємо той результат, і маємо ті військові досягнення, хто б які про які не говорив, ніж які б могли бути, якби ми були іншими. Бо ми маємо країну, ми маємо столицю, ми не маємо на, на кордоні Києва Бучі Гостомелі тих, хто тут був у 22-му році. І Сподіваємось, що через цю нашу силу, нашу єдність, наше вміння переживати в тому перемога все-таки буде ближче і ближче. Перемога однозначно буде, але знаєте, от в цьому контексті я буквально сьогодні прочитала допис одного з військових, і він де він каже, що народ не може втриму... довго тримати країну на своїх плечах. Що власне зараз і робиться? Типу, коли почалась повномасштабна війна, е, да, ми підхопили. Ми от е, там в багатьох аспектах взяли на себе роль держави, але державі пора би вже і включитися е, і такий фактор безумовно теж є. Але в тому і наша відмінність від нашого ворога, що е, українці це люди, які у разі необхідності, у разі потреби е, виконують державну функцію. І так влаштована людина, на жаль, що е, психологічно хочеться в якихось поразках, недоліках або траблах знайти е, когось іншого винного. Mm. Я тут ні до чого, це хтось. У мене не вийшло те, бо це той не зробив. Я не впорався з тим, бо той мені не дав. А насправді повинно, людина повинна дивитись дзеркало. З нього починається день і так влаштоване життя. Кожен має робити малесенький свій шматочок роботи на своєму рівні. Чи це державна служба, чи це політична діяльність, чи це. Комунальна робота, чи будь-будь, чи ти сантехнік, чи двірник, ти робиш своє, бо держава складається з усіх нас. Ну зараз більше ну не модно говорити. Зараз всі говорять про те, що правильно або ти воюєш, або ти працюєш на війну так добре працюєш. В освіті, чи добре працюєш в медицині, чи гарно будуєш міст, чи відновлюєш метрополітен. Це теж ти працюєш на війну, тому що ти не можуть всі піти воювати. Є жінки, є старші люди, є життя тут. І не тільки в Києві, я не говорю про Київ. І його хтось має організовувати, і це теж робота на війну, тому що військові повинні бути певні, що їхні діти, їхні е, дружини, їхні батьки е, вони тут в комфортному середовищі. Е, військовий виконує свою роботу. У нього своє завдання. Так, воно небезпечне, так, це ризиковано. Так, е, держава повинна створити всі умови для того, щоб військовий міг виконати свій. Прямий обов'язок і захистити країну, відігнати ворога. Але е, життя це не тільки війна. Безумовно, вона пріоритет зараз для усіх нас. не має значення, хто ти є: військовий, е, лікар, чиновник, політик, е, просто е, домогосподарка чого, чи домогосподар. Mm -hmm. е, але ми всі є частиною цієї держави, і кожен має розуміти, що добре виконання своєї функції. Будь-якої. Це е, з, з, добре відпрацьований державний механізм. І тільки так ми відрізняємось від е, тієї ж кацапії, mm. де в них все централізовано і за все відповідає держава. Безумовно, держава як інституція має свою функцію виконувати. Так е, до цього теж є питання з точки зору. Функцій місцевого самоврядування, розподілу державних функцій, функцій міст, сіл і селищ. Але я переконаний, що українці цим і відрізняються про що ви вже mm -hmm. зауважили. Що ми вміємо в разі потреби функції держави виконувати. Да, так було на початку 2022 року на початку повномасштабної війни. Але зараз ця, знаєте, ця хвиля згасла. На жаль, згасла. Я я весь час говорю про це ефі... в ефірах. Я елементарний приклад про корпоративи. Торік із всіх моїх знайомих, взагалі, з моєго оточення, не було жодного корпоративу ніде цього року. Такі корпора ну, вже, вже відновлюються вже люди. Не... Бо торік, наприклад, там якісь компанії замість корпоративу щось донатили, кудись закуповували для армії цього року. їм все-таки хочеться відпочити. Я ще хотіла, от прям не знаю, торгуюся собою чи зачепитися за фразу Життя це не лише війна, бо ви ж знаєте, що ваш колега Володимир Прокопів дуже поплатився за от одну фразу вирвану з контексту і прямо захейтили його за, за ось це. Але е, чому зараз так? Е, чому зараз не можна ні про що інше думати? Бо якщо ти думаєш, як якщо ти думаєш про те, що життя не це не лише війна, то ти вже за Путіна, ти за Росію і ти проти нашої перемоги? Ви знаєте, мені здається, що чому не можна думати про це? Потрібно думати. Просто е, війна зараз питання війни це питання пріоритету. Він найважливіший як здоров'я. Mm -hmm. У нас коли щось болить, то поки ми його не вилікуємо або поки не переболить, мені про що інше, ми про інше також думаємо, але найбільше ми думаємо про те, що болить. І так само нам болить війна, нам болить, бо це загроза. Нам болить, бо це ризики для країни, це ризик для кожного з нас. Це ризик для самостійності, для майбутнього ризик наших дітей. Тому безумовно про це постійно треба думати і думати як про пріоритет. Але серед іншого, серед цієї хвороби, є і інші. Буденні речі, ми ходимо в магазин, ми ходимо, водимо дітей до школи. Ми е, маємо якісь вихідні, такі, які б ми хотіли, чи не такі, як хоті, хотіли, але ми їх маємо. Ми маємо переключатись. Бо якщо думати тільки і лише про війну, як і, і ні про що інше, можна зійти з розуму, так а тоді не буде кому воювати. Тому думати про війну необхідно, бо це зараз пріоритет на всіх рівнях державного управління і не тільки державного управління. Для держави це загроза життя. Тому про це треба думати. Але не помічати інших процесів життєдіяльності теж не можна. Бо з цього складаються сили, всі втомились. Ви згадали про відсутність корпоративів минулого року і їх. Певну якусь наявність або бажання їх проводити цього року це не е, свідчення того, що всі е, стали за Путіна чи не хочуть е, перемоги, це втома, і люди намагаються перемкнутися на, е, від цієї втоми. Виїхати багато хто не може за кордон, поїхати в Карпати чи будь-який інший регіон. Відпочити теж не у всіх є можливість і політична, і економічна, і, і інші якісь причини. А для того, щоб мати сили, в тому числі протистояти ворогу, потрібен здоровий і сильний організм. А без сну, відпочинку і перезавантаження не буде сили, і вони потрібні. Просто це вже питання до кожного до кожного, хто бере участь в корпоративах якою ціною це робиться, якщо це робиться ціною донатів на війну, то звичайно це погано. Але якщо і те, і те можна робити, можна корпоратив робити на широку ногу, як то називають, ага. а можна скромно просто з колективом зібратися, обговорити ті ж самі наміри чи результати, чи спрогнозувати майбутній рік, це теж потрібно. Не тільки сидіти в кінці дня. Десь в маленькому кабінетику десь можна зібратись, проговорити, якщо така є нагода, і це не шкодить безумовно основним цілям і задачам нашим. Про не буде кому воювати, взагалі про провалену мобілізацію вже зараз говорять голосно, говорять уже, на жаль, про провалену мобілізацію. Два слова хочу з вами про це поговорити. От моя знайома режисер, вона якось я з нею говорила, обговорювала цю тему, і вона каже: правильна мобілізація, мобілізаційна кампанія це коли чоловік, хлопець, заходить в Класне відремонтоване привміщення а, ТЦК, і він туди заходить. І він знає, що от я зараз сюди зайшов, я підпишу, і мої діти будуть мати безкоштовну освіту в майбутньому. Якщо зі мною щось станеться, моя дружина і мої діти будуть мати а, підтримку і якісь виплати до кінця життя. І от це мало би мобілізувати. І а, такою має бути от, пропаганда йти захищати країну. Я думаю, що в тому числі це одна з складових, які повинні в чоловіків викликати відчуття ну, правильності прийнятого ними рішення як чоловіка, який вирішив іти в військо. Безумовно, він як нормальний чоловік хвилюється за те, що буде з його дітьми, дружиною, батьками. І держава в цій, в, цьому, в цій ситуації повинна йому давати за рахунок цих всіх опцій, які ви назвали, безумовно, повинна давати йому це відчуття правильності вибору, правильності прийнятого рішення. І, мабуть, що держава повинна над цим працювати, але ми зараз у вже в військовому стані, ми не не можемо кинути, якщо порівнювати, наприклад, гроші, які мають піти на ремонт ТЦК, чи гроші, які повинні йти на дрони або снаряди, ну куди їх ми першочергово будемо спрямовувати. Безумовно, туди, куди вони потрібніші зараз, там, де Потрібно ну, потрібно Але, алеючо. Ми громад... лікуємо ми, ми ви розумієте, ми лікуємо симптоми. Так а треба ж причину хвороби, бо бо має починатися з із, із того, військовий має бути ну там професія, військовий має бути престижно, надійно. Ну ось ось, ось це, і це починається з такого банального, здавалося б, але не облуплених стін. В ТЦК я з вами погоджуюсь і безумовно над цим потрібно працювати. Але я вам скажу, що те про що ви говорите з моєї суб'єктивної точки зору. Не робиться за один рік. Це як давайте збудуємо укриття в усіх школах, чи будь -де, де можуть бути укриття, для того, щоб всі кияни одночасно могли сховатися у разі небезпеки. Давайте збудуємо, а в нас є на це ресурс, а в нас є на це можливості, чи є в нас будівельники, чи можливо взагалі зробити це фізично за один рік. Звичайно, ні. І про це треба чесно говорити. З людьми треба говорити чесно, не потрібно обманювати. А, якби всі ТЦК були відремонтовані, можливо, але ТЦК треба було займатися 15-20 років назад. І тоді, якби була програма 15-річна, що ТЦК мають бути сучасними, вони повинні відповідати всім сучасним європейським натівським стандартам. Минуло 15 років, ми подивилися, ага, зробили чи не зробили? Ні, не зробили. Хто винен? За рік неможливо перебудувати ТЦК. Наша армія вона і так вона вихідець із Радянського Союзу, точно така, як армія ворога. Але вона зараз інша. І саме тому, завдяки безумовно, там світовій спільноті, нашим партнерам міжнародним, ми протистоїм. Тому числі протистоїмо і за рахунок е, нашої високої мотивації бо ми захищаємо свою країну, і за рахунок того, що з 91-го року при всіх справах е, наша армія, система управління армією України відрізняється від системи радянської. І ми кращі, ніж вони. Так само і з ТЦК, вони інші, але вони теж вихідці з минулого. І вони ще не можуть бути такими, е, як би ми хотіли, так як, так як ми це намагаємося робити в mm -hmm. повсякденному київському житті, е, такі, як ми зробили ЦНАПИ, е, клієнтоорієнтовані, що це е, сучасне, все для киян. ТЦК такими ж самими мають бути безумовно. Mm -hmm. Але армія реформування армії е, більш складний процес, бо це структура закрита, вона не змінюється водночас. Там свої традиції, там своя школа, там свої історії, і впевнений, що наша армія після перемоги через 5-10 років вона різко зміниться в той бік, про який ви говорите, тому що молоді е, наші керівники, молоді наші генерали, бойові офіцери. Це люди, які з іншим світоглядом вже так. це не радянський світогляд, це не радянська система прийняття рішень. І, а відповідно і побут, і це вся оболонка зовнішня, вона теж буде іншою, вона буде сучасною. На це потрібен час. Найбільший ризик зараз у нас, мені здається, і в українців це зрада, зрада, яка породжена втомою. Mm -hmm. Бо коли ти втомлений, ти приймаєш неправильні рішення. Ти хочеш прийняти рішення будь-яке, лише би від тебе відчепились. А, а ми повинні зважено, не дивлячись на втому, приймати рішення, розуміти, що е, може бути ще якийсь час непросто. Що ти ви зараз говорите? Ну там про людей, чи говорите про ці на... натяки, які е, е, багато хто почув із прес-конференції президента Зеленського про мирний план. Ні, ні, я не оцінюю мирний план. Я, це робота mm. держави, президента, всіх я, я, як і будь-хто з нас, mm. ми є частиною держави. Ми в цьому середовищі живемо, ми цим питанням живемо, ми тільки що про це з вами згадували, що для всіх це є пріоритетом і всі хочуть, щоб воно якомога швидше закінчилось. Mm. І е, ми всі для цього все робимо і прагнемо. Цього і робимо максимум, щоб допомогти Збройним силам, для того, щоб перемогти якнайшвидше. Але від того, що ми говоримо, цукор солодше в роті не стає. І треба бути готовим до складного перебігу подій, для того, щоб швидкі, швидка перемога наступила швидше. Краще чекати гіршого і отримати позитив, ніж чекати позитиву, якого немає. Тома від позитиву якого немає, наступає швидше. І ти розчарування отримуєш швидше, бо завищені очікування це завжди погано. Ну да, наприклад, мені дуже насмішила мене новина, от буквально десь в середині минулого тижня вона була від пана Данілова про те, що можливо у 2024 році відновиться авіасполучення в Україні. Так, я читав це. Ну я я просто я чоловікові кажу, ну от я хочу побачити ту людину, яка поїде в Бориспіль і сяде в літак, який можуть збити просто ну там навіть і свої. Ну реально, навіть і наше ППО, тому що так розумієте, це для, ну, типу... я тому і говорю про те, що е, з людьми потрібно говорити відверто. Е, всі о, живуть о. всі, всі в однаковій ситуації: від президента до е, стрільця е, або навпаки, від стрільця до президента. Е, всі в однаковій ситуації, і від людей, які між ними, навіть від тих, хто. Щоденно займається якоюсь іншою роботою, і всі однаково повинні відчувати це, розуміти це, і їм про це потрібно, щоб хтось говорив. Це функція держави. Правильно про це сказали. Ми повинні однаково розуміти, що нам треба терпіти, або нам потрібно мобілізуватися, або нам потрібно донатити. І те, що нам говорять, не повинно відрізнятися від реалій. Щоденних mm -hmm. тоді ми однаково все сприймаємо і готові терпіти. А як тільки людям починають вішати, вибачте, лапшу, то це називається популізм, і люди втрачають довіру, довіру до інституцій державних, до конкретних людей, до політиків. Mm -hmm. Тому я завжди кажу, що політика це не просто проговорити безвідповідально, це іноді більша відповідальність, ніж у чиновника. Mm -hmm. Тому що ти політик, тебе обрали люди, тобі вірять. І втрата довіри це так само, як втрата довіри в особистих стосунках. Її дуже важко потім відновлювати. Дуже а іноді й неможливо. Тому політик повинен бути надзвичайно відповідальним, тому що він формує думку або частини суспільства, або як президент всього суспільства. І можливо наміри з польотами в Борисполі, можливо, вони і реальність. Але якщо нема довіри, то ця фраза сприймається як брехня. Це правда тому. Треба, треба дуже обережним бути бути відповідальним за сказане і дії. Дивіться, у нас буквально півтори хвилиночки до перерви. Послухаємо новини, але я дуже важлива, щоб закінчити тему таких загальних питань і перейти до обговорення київського життя. Ваших колег багато на фронті, і в тому числі і по партії, так і Юрій Федоренко, і Олесь Маляревич. Я починала з того, що, наприклад, там я і багато з мого оточення вони якісь такі в стані безнадії, так. Але в нас є вибір: поїсти щось смачне чи не поїсти, піти десь чи не піти. У хлопців там вибору немає. Ну тобто, вони не можуть встати, покласти свій автомат і піти, бо вони втомилися. Що кажуть е, ваші колеги, які зараз воюють? Втомились, не втомились? Які настрої серед бійців? Е, ви знаєте, кажуть: кажуть, що війна це страшно і важко. І просять не складати руки, бо угу. вони там не складають рук. То нам тим більше цього не можна робити, і втомлюватись не можна. І навіть якщо це втома є, то треба руки піднімати, працювати щоденно, допомагати війську, Збройним силам, кожному бійцю, у кого є яка можливість, і не оглядатись на інших, Той може більше, той може менше. Але точно не можна здаватись і піддаватись на усілякі. Інформаційні ці спецоперації, mm -hmm. ворога, бо від нашої втоми, ми їм нашою втомою, верніше, ми їм тільки допомагаємо. Вони це теж розуміють. Вони нас вивчають і mm -hmm. намагаються вбити клин в суспільство між тим, mm -hmm. щоб ми опустили руки, почали шукати переговорів. Мені здається, що нас тільки один шлях перемагати перемагати. Пане Валентине, отже, життя Києва за останній рік. Один з моїх колег сказав, що для міської влади найбільше випробування за цей рік це було закриття шести станцій метро. Як вам здається, от на вашу думку, яка подія в місті за останній рік була таким найбільшим випробуванням для міської влади? Е, ви знаєте, я не вважаю, що метро це щось. Таке супервипробування з точки зору інформаційного галасу якогось. Звичайно, ну воно десь можливо в когось відобразиться. Але я думаю, що якщо ми згадаємо про це через кілька місяців, то ніхто не згадає, що ця ситуація була. Я над ситуація да. з метро. Це ну це робоча ситуація, яка може статися будь-де, просто да. метро це складний організм, це складна інженерна. Але не, скільки споруда. було галасу про те, що як ці люди будуть добиратися, і ніхто не ні один допис не написав про те, що ну окей, добре не сталося транспортного колапсу, все їде. А ніхто от ніхто не написав, ніхто не написав. І ніхто не написав, що я не доїхав двоє-дві mm -hmm. доби, добирався da. до роботи, не зміг дістатися, чи до мене не доїхала швидка, чи дитина в mm -hmm. мене не пішла в школу, чи на тренування. Mm -hmm. е, безумовно, це не штатна ситуація. Ніхто не говорить, що це там щоденно трапляє. Але слава Богу, це ситуація, яка вирішується, бо вчасно дослідили, вчасно помітили, значить, працюють служби, значить, працює система, значить, слідкують за технічним станом метрополітену. виявили і прийняли правильне, вчасне, зважене рішення про те, що потрібно робити. Mm -hmm. І це так само, як і з'являються на дорозі ями, червуть труби в підвалах чи на дорозі. Ми ж так само ми ж не робимо з цього. Катастрофи або галасу, що в нас прорвало трубу. Викликаємо служби, вони ремонтують, потім відновлюють, і ми поїхали далі. І життя триває. І тут так само триває життя. Тому сказати, що це була якась найважливіша в житті міста проблема. Ні, я думаю, що більш важливою і складною було, було питання фінансування е, потреб. Військових, якраз, все те, що теж піднімають галаси, те, що вкидають цей російський наратив не тільки в Київ, а в будь-яке місто, велике і маленьке, де розказують про те, що міста мало опікуються збройними силами, не витрачають бюджети. Перед тим як таке говорити, потрібно розуміти, як працює бюджетна система. Не може ні одне місто не кажучи вже про Київ, просто Київ столиця до нього уваги найбільше тут найбільший бюджет, але е, мали би знати фахівці, які про це говорять, що міста не можуть фінансувати збройні сили напряму, бо це заборонено законом, mm -hmm. і е, в тому числі ми звертались неодноразово і до держави, що дозвольте містам, не тільки Києву, містам дозвольте е, змінити законодавство, mm -hmm. прийміть постанови уряду. І дозвольте, потрібно армії дрони. Ми куп... готові купити дрони е, і ми дамо їх, але нам треба дозволити це. Інакше ми, за... ми порушуємо законодавство. Mm. Тому е, ми майже е, там більше 5 мільярдів цього року і 7 мільярдів наступного року плануємо витратити на підтримку Збройних сил. Це результат того, що ми шукаємо механізми, як знайти можливості, щоб профінансувати. Ті військові частини, які мають відношення до столиці, бо тільки так законодавство нам дозволяє ну, це цього робити. року. Ви шукали можливості. Наступного року вам доведеться шукати гроші, тому що військовий ПДФО забрали 60% звичайного ПДФО віддаємо державі. Тому... ну я скажу вже більше як політик, не як не як чиновник, не як заступник голови. А саме як політик, скажу, що ми не проти. не проти, забрали ПДФО. Звичайно, це боляче для будь-якого міста і для Києва, в тому числі, тому що це ресурс, на за рахунок якого кияни живуть, з якого фінансуються зарплати вчителів, медиків, комунальних служб, і все та утримується місто. Але якщо це йде на збройні сили, звичайно, ну звичайно, це правильно зараз, але з іншого боку, і не треба робити малювати ситуацію таким чином, що Міста нічим не переймаються, не займаються, не, не думають про збройні сили, і тільки кілька людей в державі mm. про це дбають. А що і ще не, не байдужі кияни? Інші? Кілька і не, людей і, ще і не, не байдужі, байдужі кияни, але жоден з байд... байдужих киян не показав, скільки він задонатив. Mm. На Збройні сили, не проказав свою декларацію, хоча ще новників і політиків цього всього вимагають. Ми, якщо всі однакові і всі боремося з ворогом, то давайте разом це робити, не шукати ворогів між собою. Розберемось із собою після перемоги. Тому що на нашу суперечки розраховує ворог. А ми не повинні давати давати Прикладу, чи навіть натяку на те, що в нас між собою щось не так, це як в здоровій сім'ї. Не буває сім'я без суперечок. Але е чоловік з дружиною, чи навіть якщо це вже сім'я з дітьми, е зовні ніхто ніколи в нормальній сім'ї не зрозуміє, що в сім'ї щось не так. Бо це тимчасова ситуація, це якісь розбіжності в поглядах, це різний, різний настрій, і воно минеться, і знов сім'я буде сім'єю. І ми маємо так само бути великою сім'єю. Не, не маючи не, не, незалежно від того, на якій ти посаді і ким ти працюєш. Я чомусь згадала історію з останнього мітингу під е, міською радою, під адміністрацією міською, коли ухвалювався бюджет, був мітинг, і одна із учасниців мітингу написала допис. Потім про це, що як вони вимагали, але вона там згадала про якусь сварку між нею і таксистом, і люди прямо неї стали запитувати. Тобто, ви їхали на таксі. Ви Вимагати, щоб місто виділяло більше грошей. Так чого було не задонатити ці гроші? Знаєте, як Завжди в будь-якій ситуації, навіть в цій які ми, можна все пояснити. І кожен намагається ситуацію використовувати на свою користь і дивитися, намагатись в майбутнє. Але я повернусь до, до першої частини нашої розмови. Коли е звертаю увагу політиків, ну зараз на рівні міської міських політиків, молодих політиків, бо там під стінами mm -hmm. е цих мітингів стоять молоді політики. Так, от треба пам'ятати, шановні молоді політики, що політика бути політиком це не менш відповідально, ніж бути батьком, матір'ю, керівником, бізнесменом, військовим, немає значення. За будь-які дії, наміри, а особливо слова, потрібно відповідати. Так, давайте все ж таки трошки по вашому профілю, ви займаєте, опікуєтеся сферою освіти. І десь, якщо не помиляюся, це, це був початок літа чи середина літа. Такі було чимало. У центрі уваги були, була освіта столична. Зрозуміло, що я зараз говорю про ті тендери про барабани, про вечерізки, що там ще електросковорідки якісь були. До Слова, чим це заки... От, Відомо про те, що скасували тоді ті тендери, але чим це закінчилося? Чи... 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 І як взагалі це відбувалося? Ну, от як так сталося, що хтось? Знаєте, бачите, як. Е е е е я... Тішусь з того, що зараз питання, питання освіти немає да, в до публічному, публічному просторі, не в скандалах, тому що це значить, що ми правильно все організовуємо. Дітки ходять до школи, почалися канікули, все гаразд, mm -hmm. готується. був Миколай, готується до Нового року і до інших різдвяних свят по попри війну. Все ж таки, сімейні, традиційні, культурні цінності вони важливі. Так от барабани, ну пошуміли, постукали кілька днів в барабани, інформаційні, в тому числі, і все, і на цьому десь воно там, в судах, і там воно і залишиться, розумієте, тому що немає суті, тому що було важливо привернути увагу, зробити картинку, а не розібратися в суті. Ніхто не згадує укриттів. Ніхто не говорить про харчування в школах. Ми все це забезпечуємо і все це робимо, і це робить величезний колектив педагогів, які були і в лютому, 22-го всі йшли до школ, до шкіл і садочків, тому що психологічно дитина, людина завжди дитина. І школа, навіть в умовах якихось ризиків або страху, Школа це місце добра, е, комфорту, і тому всі ховалися, куди бігли. Е, хто залишався в Києві, всі бігли до шкіл. Це не ну не тому, що це будівля, просто є, тому що там середовище комфорту. І зараз ми його підтримуємо. Це таке середовище. Дітки у нас всі вчаться, у нас немає. Онлайнів у нас хороший рівень, діти демонструють, і ми намагаємося його підтримувати. У нас працюють вчителі, повернулися всі, хто mm -hmm. хотів повернутися, більшість 90% повернулася. повернулась. Тому освіта, слава Богу, працює нормально, як і багато інших галузей. Ну, ви кажете, немає в інформаційному просто в інформаційному просторі. Скандалі, ну буквально, немає на увазі, немає ну, дітей скандал. не пустили в укриття в школу з собачкою, буквально минулого тижня, чи позаминулого тижня не пустили, тому що людський фактор ми це теж пояснювали. Але давайте поставимо на ваги ситуацію, яка сталася. Чи вартує вона? От факт цієї ситуації, чи вартує вона. Такої величезної суспільної уваги чи для чого це було зроблено? Безумовно, мабуть, в тій ситуації, яка там виникла в цій школі, не зовсім був правий той охоронець. Ну, я думаю, зовсім був неправий, якщо чесно. Це якщо так подивитись на емоцію. А якщо подивитись на ситуацію з іншого боку, то там виникнуть купа інших питань. Ну тоді треба починати з того, що для чого було ухвалене рішення військової адміністрації, що шкільні укриття доступні всім. Оце інше питання, так тому що якщо ми зараз з вами не обговорюємо прийнятих рішень, не даємо їм оцінку. Ми говоримо про факт, е е е який які вже діє про треба. правила, вони є такі, які є. Так, да, Валентин Миколаївич, але от добре, що дякувати Богу, нічого не сталося. Але так. якби була ситуація так. Як з поліклінікою? Е, розумієте, не тому ну, не от. треба. Е, я ж ще раз хочу сказати, я не нікого не виправдовую, і я вам кажу, що в цій конкретній ситуації, очевидно, е, охоронець мав би прийняти зважене рішення, попри те, що в його документах він діяв, нібито. З формальної точки зору правильно, але е, обираючи між ризиком для дітей і не дозволити, звичайно, потрібно було обрати дітей. Це, ну, це не обговорюється. І рішення там прийняті кадрові, і е, зауваження йому там е, всі винесені, попередження, і все там. Е, тобто настільки, настільки можна було е, його там там за це там, насварити, його насварили. але Глобально це сигнал не тільки до охоронця, це сигнал до рішень, про які ви говорите. Коли приймалось рішення, що школи це укриття для всіх, то діти і укриття для дорослих це одне і те ж саме. Чи коли в нас укриття і туди йдуть дорослі, у нас навчальний mm -hmm. процес є чи немає? Там багато-багато yeah. питань yeah. до дорослих людей, і не, не про Київ мова йде, mm -hmm. а про державу, бо це всій державі так. І от про це потрібно думати, а не робити з цього, з точки не робити з цього якусь ну, надпроблему. Безумовно, вона важлива, ця ситуація, для того, щоб на неї звернули увагу. Як на е, систему в державі mm -hmm. прийнятих рішень, що таке укриття, де воно має бути, хто в ньому має бути, чи є там діти, чи нема там дітей. І ми про це говоримо постійно, тому що пункти укриття це та пункти незламності, та ж сама історія. От хотіла запитати Вони всі в школах майже і до цього, от от на сьогоднішній день дякувати Богу, поки немає там так. потреби використовувати це. Але от вчора буквально була ситуація, не буду її переповідати. Але от сьогодні школи це пункти незламності чи ні може будь-яка людина зайти наприклад і сказати, я хочу не знаю до вбиральні або води. Ні, ну Ні? може, звичайно, але може? тоді що таке треба задати питання, що таке пункт незламності. Пункт незламності починає... Висить фу... табличка. От вчора конкретно цій жіночці вахтерщі чоловік казав: Ви пункт незламності, ви не можете бути закриті. Я от мені може. треба прийти. Може? Він, він може бути закритий, бо він відкривається тоді, коли він працює як пункт незламності, коли немає світла, тепла, угу. на вулиці, мінус. Не дай Боже, блекаут, або, не дай Боже, mm -hmm. холод, тоді він пункт незламності. А зараз це місце, яке може слугувати пунктом незламності в нештатній ситуації. Не наступила нештатна ситуація. Mm -hmm. Тому чоловікові там нема чого робити. В нього є можливість піти додому, доїхати додому громадським транспортом або своїм автомобілем, дійти пішки, немає тривоги. Mm -hmm. Він не мав права. Туди mm -hmm. заходити, якщо не наступила нештатна ситуація. Тому вони називаються пункти незглавності, які функціонують у разі настання нештатної ситуації. тому що якщо така ситуація, не дай Боже, настала, то перестає навчання відбуватись, тоді діти це не mm -hmm. е, mm -hmm. дане укриття, тоді це стає укриттям для всіх, хто живе навколо, і це зовсім інший формат е, mm -hmm. функціонування будівлі. Mm -hmm. Якщо це бунт незламності, а там іде урок дітей, то туди заборонено заходити будь-кому, бо раз в дітей йде урок, значить все, слава Богу, стабільно і немає тривог. От, наприклад, в школу мого молодшого це початкова школа, навіть на територію батьків не пускають. Я вважаю це дуже правильним. Е, потрібно брати приклад із розвинених країн, які вже це пройшли. Я вивчав такий досвід, е, наприклад, Франції, в Парижі. Ну, якщо міста, ми порівнюємо міста, столиці. Лондон, найкраще мені сподобалось у Парижі і в Лондоні. Ну і зараз Польща по цьому шляху йде, і навіть країни Балтик, Балтії. Ніхто окрім педагогів і дітей, і дітей не має право доступу не, не в будівлю школи, а на, на територію школи. І ми, коли їздили, вивчали досвід харчування, коли впроваджували реформу. В школах наших їжу змінювали якість їжі, то ми офіційна делегація приїхала в Париж з, з заступником мера Парижу. Ми прийшли до, до школи, в яку ми запланували, нас там чекали, але ми 5-7 хвилин втратили на те, що ми дзвонили в дзвіночок, нас ідентифікували. То угу. і тільки після того, як підтвердили, ми зайшли всередину школи і там зима. Так має бути школа це територія безпеки, і ми, як місто, величезну роботу зараз проробили, щоб діти і бать... діти були в безпеці і батьки спокійні, спокійні, спокійні за... були за те, що їхні діти в безпеці: укриття, вайфай. Оптоволокно, інтернет, як mm. відеокамери. Зараз ми все це розвиваємо. І наступний наш е, крок це питання периметру школи, безпека периметру. Mm. Дитина зайшла на територію школи. Вона в безпеці, батьки спокійні, дитина спокійна. Всі задоволені дивіться. А планувала з вами поговорити про цю програму освіта Києва, яка була ухвалена на останньому засіданні. Да, бо ви згадали, що школа має бути територією безпеки, не лише безпеки, так а згідно з тією новою програмою, і територією рівності. А наші школи не є такі. Але в нас буквально лишилося три хвилини, і ми не встигнемо це обговорити. Тому візьму з вас в прямому ефірі обіцянку, що не. ви за якийсь час. Прийдете в ефір, щоб ми поговорили конкретно про цю програму світа Києва і про ті зміни, яких потрібні. Бо у вас школярі, у мене школярі, і щоб ми по обговорили якою, як що нам треба зробити для того, щоб школи стали от тією територією, які виховують щасливих дітей, а не територію, де обов'язково треба програму пройти. Обов'язково ми про це будемо говорити і можете. І обіцянку з мене таку взяти, і я вам її підтверджую. А з іншого боку, я можу дати прогноз. А ви колись мене перевірите, mm -hmm. як політика освіта буде одним із надважливих питань на рівні держави в найближчі 10-15 років. Особливо після перемоги ми змушені будемо. Приділяти величезну увагу у освіті не тільки шкільній, а й позашкільній, і середній, і середньоспеціальній, тому що нам потрібно буде розвиватись і рухатись швидше, ніж ми це робили до війни. Нам потрібно будуть нам потрібні будуть кваліфіковані і освічені люди для того, щоб конкурувати. Краще в, на сві, в світі. як а в державі. Знаєте, а знаєте, чого ще ви будете? Не ви, а освіта буде змінюватися, бо учні тепер інші. Бо мій дев'ятикласник, він чітко... зустріч. Вони інші, а діти да. Він чітко розуміє, що, що йому цікаво, що йому не цікаво. І вони будуть диктувати ці зміни. Я сподіваюся, що їм. Бо вони вже зараз, коли він мені ну, говорить про якесь невдоволення, я кажу: мені окей, тебе вислухала. Вчительці про це розкажи. Скажи, що вона. На твою думку зробила оце, оце і неправильно, і вони вже починають про це говорити. І це класно, це класно, це правильно. Ми повинні бути сучасними, але ми повинні і як дорослі пояснювати дітям, що в молодості завжди відкритість всі двері, mm -hmm. поки ти молодий, ти рухаєшся, в тебе немає перешкод, в тебе немає зупинок, в тебе ти е, взяв курс і летиш. Але е, потрібно молодість повинна поважати досвід. А е, досвід повинен поважати молодість і е, одні в одних вчитись. Тоді рух буде швидший, mm -hmm. тоді не буде образ, тоді не буде розривів поколінь і не буде е, конфліктів поколінь. І ми над цим всі працюємо, бо е, від дорослих. Залежать діти від дітей, залежать дорослі і наше майбутнє, і ми обов'язково будемо кращими. Ми дамо дітям найкраще. Ми любимо своїх дітей. Ми любимо свою столицю. Ми любимо Київ і любимо країну. І все в нас буде гаразд. От на цій оптимістичній ноті ставимо крапочку, точніше, три крапочки. Тому Добре. що дуже сподіваюся продовжити цю розмову там в найближчі тижні. Слухачам і глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми Київ голос був Валентин Мандриївський спів. Голова фракції політичної партії Удар у Київраді, а також заступник голови КМДА. Я дякую всім, хто дивився і слухав. І до побачення.